Відновила роботу 45-та маршрутка, ВС-21-29, виїхав по вулиці Вітовського, обігнав трамвай, виїхав на зустрічну, зараз перешкоджає руху трамваю до центру, не може проїхати. Перед тим, хвилин 15 тому, його колега допустив до ДТП на самій зупинці площі Івана Франка. Пошкрябав з лівого боку трамвай. Трамвай стояв в районі зупинки, а він обганяв і пошкрябав. Ну, от так перешкоджає.